11 березня 2014 року я прийшов на громадських засадах в нашу легендарну «Вісімку», і так почався мій бойовий шлях. У 2004 році у 8-му окремому полку служив строкову службу, розповідає Олександр Маковей. Після закінчення підписав контракт до 2009 року. Першу контузію чоловік отримав біля Луганського аеропорту. 13 липня 2014 року – постріл танку. Коли доставляли колону на моє день народження в Луганський аеропорт, перша колона, яка дійшла, це була наша операція, попали під обстріл і отримав контузію. Другу контузію та осколкове поранення лівої руки та ноги отримав 15 жовтня 2014 року під час деблокування 32-го блокпосту, пригадує Олександр Маковей. Ми по їхній території зайшли їм в тил, на їхній опорник, і захопили його. Це нам дало змогу зробити коридор, доставити тут, забрати звідти 200-х, доставити туди боєприпаси, підсилити їх. І момент бою, коли ми всі передоложили, що ми захватили їхній опорник, у нас почали працювати міномети і гради, і одна з цих мін прилетіла до мене. Після повернення до цивільного життя Олександр спробував різні види реабілітації, працював з психологом. Чоловік каже, до занять спортом підштовхнула донька, котра займалася фехтуванням. Найбільше підійшло, сподобалося, це спортивна реабілітація, чим я займаюся вже 3 роки. Мені це приносить масу задоволення, агітую побратимів. Я в 19-му році знав про Invictus Game, ігри нескорених, і поставив собі за мету взяти в них участь. І це моя була перша нагорода, я взяв участь в веслуванні на тренажері, до чого я ніколи взагалі не займався. І штовхання ядра, так як я в школі декілька разів мав з цим справу. Перші змагання, в яких брав участь, дали мотивацію, каже Олександр. Я подумав, якщо дійсно є такий ветеранський спорт, є така спортивна реабілітація, це круто, чому б не долучати до цього ветеранів, не допомагати їм знайти себе, повернути себе до нормального життя. 22 березня Олександр Маковей взяв участь в українських змаганнях «Ігри героїв». Змагання відбулися в онлайн-режимі. Результати повідомлять 5 квітня, каже чоловік. Я вже один результат загрузив по веслуванню на тренажерах. Зараз в мене знов новий вид спорту – це гирі. Дві довгі поштовх гирі, дві 24-ки, 6 хвилин. Минулого року на українських іграх нескорених здобув срібну медаль зі штовхання ядра, говорить Олександр Маковей. Наразі чоловік готується до наступних змагань з витяга героїв, які відбудуться 15 травня у Києві. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.